У Кропивницькому закладуть входи до недобудови по вулиці Юрія Коваленка, 29. Відповідне доручення надала міська комісія з техногенної та екологічної безпеки. Нагадаємо, наприкінці грудня на території недобудови загинула 12-річна дівчинка. Із бюджету міста виділять 549 тисяч гривень, аби закласти входи та вікна першого та частково другого поверхів, а також усіх підвальних приміщень. Суму вже погодила комісія. Тепер виділення коштів повинен схвалити виконком. Підрядна організація буде визначена після того, як рішення виконавчого комітету буде схвалено виділення коштів з резервного фонду. Це буде підрядна організація, яка, скажімо так, якими поставили ми вимоги в максимально короткі терміни виконати обсяг робіт. Обсяг робіт приблизно це біля там 55 метрів кубічних кладки із шлакоблоку. Ми визначили найдешевший матеріал.